Доброго ранку, мої любі громадяни. Сподіваюсь, ви вже прокинулись і готові до чергового продуктивного дня. Адже саме завдяки вашій кропіткій праці держава була і залишається найвеличнішою соціальною установою у світі. А ще я в захваті від того, що вже за тиждень розпочнуться наші найважливіші проєкти – форум та лабіринт. Мені аж так займає кулину. У кожному лабіринті є мінотавр. У нашому лабіринті їх було безліч. Будь-хто, друг коханий, навіть ти сама могла стати мінотавром. Вдихів і видихів, і перейдемо до загальнодержавної медитації.